для початку зустрічайте міністр аграрної політики, пан Лещенко Роман Миколайович. Зустрічайте. Я дуже радий, що компанія «Хорш» проінвестувала майже 5 мільйонів євро в сучасний логістичний склад, офіс, сервісну підтримку, демонстраційні зали. І я дуже дякую Майку і Філіпу за те, що вони заклали окремо в проєкті перспективу для локалізації виробництва сільськогосподарської техніки «Хорш» на цій площадці. Сьогодні компанія «Хорш» представить новітні технології, яких ще ніде в Європі не представляли. Весь енергозасіб важить приблизно 12 тонн. Калябрійкий цінь, так? Тобто, каже, він має достатню вагу, щоб добре тягнути. Du kannst jetzt von da aus oder von iPad aus, kannst du die Maschine während der Fahrt verstellen. І каже, можна або з цього управління, з цього рату, або з iPad можна управляти машиною. Воно тільки, щоб для запуску. Для запуску, для контролю, я можу її встановити в будь-який момент. Я можу її підняти принудительно. І вона сама йде. У компанії «Хорш» є величезна лінійка техніки, що мається на увазі, що це є агрегати для кожного тут з вас.